Миколаївича. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, кілька днів поспіль ми маємо вже проблему у Смілі з водопостачанням. Громада шалено обурена, а місцева влада знову ж таки винуватить у всьому депутатів. Мовляв, не виділили кошти, немає коштів на очистку скважин. Традиційно винні в цьому депутат. Нашого міського голови, нашого винні завжди депутати і у всьому. І в особистих питаннях, там, і в питаннях життєдіяльності міста. Я нагадую всім, що це не кілька днів, а кілька тижнів. Питання водопостачання актуальне в місті, тому що, якщо передивитися певні інтерв'ю мої особисто, да, я говорив про це неодноразово на нарадах, що на мікрорайоні Гора, наприклад, і на мікрорайоні Богдана водопостачання нормальне, відсутнє вже 2 тижні. Ніхто не задавався цим питанням, тому що медики, заробітна плата, яке питання так і не вирішено. Також, коли ми приходили з протестами з медиками до міського голови, він сидів і обирав трейдера на електропостачання для ВодГЕО. Вони провели конкурс «Прозоро» на закупівлю електропостачання в приватного трейдера. І нікого не хвилювало питання підйому води і що буде, коли буде жарко. Але ж не так давно збільшили тарифи і казали, що частково це допоможе вирішити проблему водопостачання. Дивіться, проблема економічна, фізичну проблему вирішити не може. Підйом тарифу не вирішує фізичну проблему відсутності води в скважинах. Тому говорити про підвищення тарифу, я б говорив би це про окреме питання. Знову ж наголошую на те, що винні депутати, але ж коли піднімали тариф до 44 гривень, ніхто депутатів не питав. Я ж хочу всім нагадати про те, що міський голова 4 роки назад, коли прийшов на посаду Цибко, говорив таке. Дуже болюче питання ви затронули щодо наших тарифів по воді. Минулою владою і тим вельмишановним паном, який очолював водоканал, було прийнято рішення щодо нашої громади, що будуть тарифи по 22 гривні за воду і водовідведення. Але мною було прийнято рішення, щоб призупинити цей процес введення тарифів. І якраз нове керівництво ВодГЕО, а саме якраз Косодрига Володимир Олександрович, був в НКРЄ і знизили тарифи з 22,50 до 17,50. Після того, як повернувся керівник водоканалу в Смілу, було сказано, що комісія НКРЄ була здивована з тим, що перший раз в історії фактично цієї комісії місто Сміла стало піонером. Ми перші звернулися хто до пониження тарифу на воду, який вже був затверджений. Знову ж таки, як і в багатьох питаннях, Сміла стає першопроходцем в таких от кричущих соціальних проблемах. А тепер, коли ми говоримо про тариф 44 гривні, уже потрібно збільшувати. Але ж оце піонерство, як він сказав перед НКРЄ тоді, призводить зараз до величезного боргу перед податковою у Смілянського водоканалу, який породив саме він тим, що він зробив по зниженню тарифу. Він це визнає в цьому інтерв'ю. Тому зараз водоканалу мало того, що не вистачає коштів на виплату заробітних плат працівникам роздутого штату, не роздутого, це питання суто економічне. Покривання витрат на саме водопостачання ніхто за 4 роки так і не знайшов втрат, я нагадую, що містом керували Цибко і більшість часу Федоренко. Ніхто цим не займався коствінно. А тепер питання в тому, що ще й потрібно платити борг. Борг, який був породжений саме цією ситуацією, це зазначено в акті ревізії КРУ, яка проходила зараз. І потрібно зараз ще й виплачувати кошти податкові, тому що реструктуризацію боргу так ніхто і не зробив. І це питання зависло в повітрі. В будь-який момент податкова буде претендувати на все, що є в водоканалі. Тому підвищення тарифу на даний момент воно не вирішує саму суть питання. Мені як депутату не подобається те, я це неодноразово озвучував, що ніхто не шукає винних в ситуації. Чому так сталося? Ми говоримо постфактум, все, водоканал помирає, йому потрібно виділяти кошти. Але ми не говоримо, чому він помирає, чому так сталося і за яких умов, і хто в цьому винен. Тому питання тарифу, воно дуже риторичне. Як на мене, не вивчивши витрати підприємства, всі досконально, не нанявши нормального менеджера, а на зарплату директора ВодГЕО, я б сказав би таки, що можна наняти нормально достойного менеджера, який це питання потягне. Піднімати тарифи для людей, просто компенсувати за рахунок чиюсь недолугість, за рахунок коштів платників, абонентів, так? Це, як на мене, не найкращий спосіб менеджменту таких економічних питань. Який вихід ви бачите як депутат Смілянської міської ради? Я взагалі
сказати так, я взагалі відношусь до тих людей, які розбираються, в чому проблема для початку, а потім її вирішують, а не по факту вирішувати ті проблеми, які виникають. Вони ж чомусь виникають. Тому питання самих скважин, воно ж теж не сьогоднішнє. Ми кожного літа говоримо про те, що відсутнє водопостачання, тому що відсутній дебет, скважин і так далі. Про чистку скважин. Є 5 скважин, здається, мені виділялося пару років назад кошти з обласного бюджету на тампонаж і на пробивку нових 5 скважин. При освоєнні цих коштів є кримінальні справи, вони заблоковані, ці скважини, і вони фактично не виконують свою функцію. Це тягнеться вже не один рік. Чому так? Я ж не правоохоронний орган, відповісти не можу. Те, що потрібно почистити скважини, ну давайте так, зараз винити депутатів в тому, що от вони не зібрались, не виділили кошти. По-перше, хто звертався? Ніхто. В ОДГЕО, ви можете побачити всі наради, ніхто ні разу не звертався про те, що можлива така ситуація. А то есть аналітика в ОДГЕО не працює зовсім. Тому питання в тому, щоб почистити скважини, я думаю, суму в 350-400 тисяч гривень на протязі там років могло б знайти підприємство. При тому, що дозвіл на спецводокористування, ви знаєте, що в цьому році ми перекрили їм витрати на дозвіл на спецводокористування, які вони оформили, це близько 900 тисяч гривень. Тому суму по 50 тисяч в місяць чистити скважину на протязі року – це не так важко. Але ж ми думаємо про що? Як відключити воду, наприклад, неугодним депутатам? Так? Про це думає міський голова, начальник управління ЖКХ, секретар міської ради і всі інші на бізнесових їхніх об'єктах. Але ж ніхто не думає про те, як забезпечити смілян водою. От я вважаю, що це є основна проблема. Тому що ми говоримо про це, як депутати. Але ж я ще раз нагадую, є 215 чоловік виконавчого комітету, які отримують заробітну платню. Тому хай виконують свої функції. Ціле управління ЖКХ, більше 20 осіб. Є водоканал, 150 осіб, які працюють. Є, ну, в мене не питання там до, конкретно до робочого класу, там, до майстрів і слюсарів. У мене питання до апарату. Ви ж менеджери. Якось змоделюйте ситуацію, в якій ви повинні бачити щось трошки далі свого носа. Але ж цього не відбувається. А потім постфактум приходимо, нема води. Чому нема води? Винувати депутати. Ну, знову ж таки, поки ще не назвали вирішення, шляхи вирішення ситуації. Як на вашу думку, можна врятувати її зараз? Ситуацію можна врятувати завжди. Просто думати треба методом менеджменту, а не методом, хто винний, чи ну, в ракурсі того, що розказував міський голова. Я говорю ще раз, якщо є на водоканалі люди, які отримують дуже немаленьку зарплату, я наголошую, дуже немаленьку зарплату для нашого міста, вони повинні взяти, собрати якусь нараду свою. Да, вони ж фахівці в питаннях водоканалу, тому вони там працюють. І прийняти якесь стратегічне рішення, що їм робити. Це підприємство, з точки зору бізнесу, якщо щось не продається або чогось не вистачає, треба щось робити, а не просити коштів у всіх. По кругу, винити всіх по кругу. Сядьте, напрацюйте схему. Ми про це говоримо вже, подивіться засідання сесій з початку року. Ми про це говоримо, дайте стратегічний план виходу підприємства з кризи. Ми про це говоримо вже півроку. Ніхто, жоден керівник, ні заступник управління, заступник міського голови з питань ЖКХ, ні начальник управління, ні профільний заступник, ніхто нам не надав покрокового плану виходу з кризи. Якийсь там план вони повезли в область, але вони його не виконують, про це каже голова обласної адміністрації. Тому говорити про те, що шукати вихід з положення, ну, по-перше, потрібно замінити керівника. Якщо ми говоримо про це, якщо менеджер не справляється зі своєю роботою, його потрібно поміняти. Або хай вирішує це питання. Говорити про якісь технічні моменти, там куча технічних спеціалістів. Як вирішити питання, є міський голова. Питання до депутатів виділити кошти, да депутати і не проти виділяти кошти, тільки питання куди. Критичне мислення, на прикладі, про міського голову. Є вулиця Чорновола і є вулиця Мічуріна. Дві вулиці. На Мічуріна всі знають, це дорога до центрального стадіону, де було більш-менш нормальне покриття. Да? Ми в цю дорогу катаємо капітальний ремонт і кладемо 400 бордюрів по дорозі. Наступна вулиця через один частний сектор. Вулиця Чорновола. ЗАГС. Це обличчя нашого міста, де всі молоді люди виходять заміж, женяться і так далі. Ми там силами комунальника хоронимо кучу тонн асфальту, не чистячи ливневі каналізації, і говоримо, що так і треба. Все питання чому? А тому що я поясню. Тому що по Мічуріна не треба було проводити тендер, а по Чорновола треба. Тепер ви висновки робіть самі. Це про підхід
міського голови і його команди до питань, про які ви озвучуєте. Тому з позиції депутатів міської ради, думаю, це не тільки моя позиція стосовно тарифу. Це неправильно. Тому що розрахунок тарифу, він, ну, скажу м'яко, сумнівний. Досить сумнівний. Абонплата за водопостачання, яку вони передбачили, в розмірі ще 10 гривень, за абонентське обслуговування це написали, це нонсенс. Просто нонсенс. Всі показники лічильника передаються в телефонному режимі. Повірка лічильника робиться за рахунок споживача. 10 гривень за абонентські послуги. За які конкретно? Людина знаходиться на підприємстві, отримує заробітну плату. Абонслужба, вона таки входить в тариф. По тим розрахункам, по яким бачив я. Тому от про ці 10 гривень це зовсім нонсенс. Тому ми вважаємо, що це не дуже коректне рішення з боку виконавчого комітету. Якщо питання про виділення коштів на очистку скважин все ж таки винесуть, ну зараз ми тільки й чуємо, що немає коштів, резервний фонд пустий, але ж якщо кошти знайдуть і винесуть рішення на сесію, чи підтримають його депутати? Кошти знайдуть. Питання в тому, що кошти є. Наш міський голова і секретар міської ради Федоренко дуже спішать проплатити всі підряди, які вони зараз розпочали. Всі підряди. Подивіться, скільки підрядів висить на Прозоро зараз і скільки заключено договорів до цього. А поговоримо про кошти. Ще раз пояснюю. Я як депутат міської ради і не тільки я. Ми коли виділяємо на щось кошти, ми просимо конкретний алгоритм і пошаговість, доступною мовою, щоб ми могли передати виборцям. Чому так? Чому на водоканал потрібно 350 тисяч зараз, а не по 50 на протязі 6 місяців? Чому так? Чому не можна було це зробити? Чому це коштує 50 тисяч? І що це дасть? Ісходні дані такі, буде отак. Треба стільки-то коштів. І саме головне, хто понесе відповідальність, якщо такого не буде? Тому що ці всі плани, які малюються до коліна в виконкомі, вони ж не відповідають дійсності. От тому і питання в тому, що ніхто не проти. Прохання просто розписати по-людськи і показати, як це повинно виглядати. А ми ж нічого не бачимо. Депутати винні, дайте 350 тисяч, дайте мільйон, дайте півмільйона. А це кошти платників податків. Виходить, немає системного підходу до роботи, немає води в кранах. Немає зовсім системного підходу ні до чого, ні тільки до води. Зараз я вам, я зразу кажу, зараз питання водопостачання, через 4 місяці буде питання з теплопостачанням. А потім наступною влітку буде питання знову з водопостачанням. Тому що нема системності. Керівників за 4 роки, яких призначає безпосередньо міський голова, помінялося в ВОДГЕО стільки, на пальцях не перерахувати. Точно так і в Сміла теплокомуненерго. Міський голова, там теж є відео з 4-річної давності, де він обіцяв конкурси відкриті на посади. Де конкурси? Хоч один. На хоч яку-небудь посаду, не говорячи вже про директорів, менеджерів комунальних підприємств, які обертають мільйонами гривень містян, які платять за послуги комунальні. Про неефективність місцевого самоврядування нещодавно на прес-конференції говорив і голова Черкаської облдержадміністрації Роман Боднар. Будемо сподіватися, що ситуація все ж таки зміниться. Ми теж на це дуже сподіваємось, тому що всі розпочаті кримінальні справи повинні бути проведені, завершені до кінця, тому що потрібно зрозуміти, від чого проблема, а потім її вирішувати.